Виявляється, не надто розумні російські військові під час окупації Київщини зі своїх російських мобільних номерів дзвонили друзям та родичам. Ці дзвінки зафіксували базові станції в населених пунктах, а нещодавно ми у Слідство.Інфо отримали детальні дані про це і проаналізували. Тепер у нас є нові додаткові докази перебування конкретних окупантів у конкретних населених пунктах, а значить, нові докази для судів і трибуналів над російськими катами. Про це у нашому сьогоднішньому розслідуванні. Привіт, мене звуть Василь Бідун, я журналіст агенції розслідувань Слідство.Інфо. Перед тим, як я розповім вам про окупантів, які дзвонили на родину, підпишіться на наш YouTube канал, якщо ви ще раптом не підписані. Як ви знаєте, з перших днів війни ми у Слідстві.Інфо займаємося ідентифікацією російських військових, які прийшли на нашу землю вбивати українців. Ми вважаємо, що кожен має бути покараний за свої злочини, і як журналісти робимо все для цього можливе, тобто збираємо докази про воєнні злочини. Нещодавно до нас від надійних джерел потрапив список із кількома сотнями російських номерів телефонів, з яких хтось дзвонив, переважно також на російські номери. Відбувалося це у Київській області у березні, саме тоді, коли деякі населені пункти були захоплені окупантами, які намагалися прорватися до Києва. Окрім самих російських телефонних номерів, ми також отримали адреси базових станцій мобільного зв'язку, поблизу яких здійснювалися дзвінки. Переважно навколо Києва, Бучанський район, а також деякі села на півночі Київщини. Також ми отримали деяку інформацію про власників цих мобільних номерів і взялися за ретельніший пошук. В результаті ми встановили кілька десятків російських військових з точними днями і місцями перебування на Київщині. І зараз я вам про них розповім. Але перед цим нагадаю, що казав президент Росії Путін про звірства у Бучі. Что касается Бучи, когда изображали, применение химического оружия правительством Асада, потом выяснилось, что это фейк, такой же фейк и в Буче. Документы, вот он так вскользь упомянул, которые переданы в Федеральную службу безопасности России. Как, кто, у них перехваты есть соответствующие, на каком транспорте приезжал в этот населенный пункт і создавав условия для організації цієї провокації фейк. А тепер ми розповімо про отримані нами перехоплення, які свідчать, де саме і хто саме з російських військових був у ті дні, коли на Київщині масово вбивали українців. Тоді ні в кого, крім росіян, чи можливо ще білорусів, доступу до цих населених пунктів не було. Чи не найбільше серед окупаційних військ прославилася 64-та мотострілецька бригада з Хабаровського краю. Ця російська бригада відзначилася особливими звірствами в Бучі. Російські окупанти розстріляли та закатували сотні мирних українців. До речі, саме цю бригаду після виходу з Київської області нагородив Путін. Нещодавно українські прокурори оголосили перші підозри у злочинах 10 військовослужбовцям із 64-ї бригади. За даними слідства, вони брали в полон та катували мирних жителів. Ми про це детально розповідали у власних розслідуваннях. З отриманого списку телефонних номерів ми верифікували понад десяток окупантів із 64-ї бригади, номери телефонів яких впродовж березня фіксувалися у захоплених районах Київщини. Як свідчать проаналізовані нами списки, військовослужбовці цієї бригади впродовж березня перебували у таких населених пунктах: Макарів, Наливайківка, Червона Слобода, Колонщина, Бородянка, Шпитьки і Личанка. Ось, наприклад, 27-річний уродженець Томської області Максим Дєєв. Згідно з отриманими нами даними, 3 березня його номер телефону був активний у селищі Макарів на Київщині. Ще один окупант із 64-ї бригади, 31-річний єфрейтор Олексій Корсунцев, 15 березня ймовірно здійснив дзвінок із села Колонщина Бучанського району. Ми змогли ідентифікувати цих та інших росіян, про яких я розповім далі, завдяки новому інструменту, який нещодавно запустило Слідство.Інфо разом з антикорупційним штабом. Це онлайн-мапа з персональними даними військових російської армії.
Зіставивши ці дані з отриманими нами телефонними списками, ми ідентифікували кілька десятків окупантів, які залишили сліди на Київщині. До речі, ви також можете користуватися цією базою та навіть додавати відомості про конкретних окупантів, якщо маєте. Отже, продовжимо. Ще один підрозділ окупантів, який за даними українських збройних сил причетний до геноциду та вбивств мирних жителів на Київщині, 37-ма мотострілецька бригада з Бурятії. Аналізуючи отриманий список, ми встановили щонайменше 14 військовослужбовців цієї бригади, номери яких зловили базові станції на Київщині та Житомирщині. Нагадаю, там теж було окуповано кілька сіл на початку війни. Ці дані дозволяють стверджувати, що згаданий підрозділ вчиняв воєнні злочини принаймні у таких населених пунктах: Іванків, Бородянка, Лишня, Червона Слобода, Личанка, Шпитьки, Северинівка, а також у селі Високе на Житомирщині. Так, у селі Северинівка Бучанського району 3 березня засвітився телефон 39-річного мешканця Бурятії Сергія Усольцева. Сторінка Усольцева у мережі ВКонтакті багато років не оновлювалася, але буквально днями там з'явилося кілька нових фото. 13 травня Усольцев опублікував ось цю світлину. На чолі росіянина помітні рани, а одягнений він у характерну піжаму із зіркою на грудях. У російських пропагандистських сюжетах показують, що саме у такі піжамки вдягають поранених військових, які лежать в госпіталях. Схоже, що Усольцев отримав поранення під час вторгнення в Україну, та зараз вже прекрасно почувається і регулярно викладає нові фото. А ось ще один окупант із 37-ї бригади – 22-річний рядовий Булат Дербєєв. 8 березня його номер телефону зафіксувала базова станція у селі Личанка, що в Бучанському районі. 30-річний сержант Владимир Нічаєв станом на 25 березня, ймовірно, перебував у селі Червона Слобода. Саме там базова станція зафіксувала його російський номер телефону, з якого здійснювалися дзвінки, напевне, на родину. І ще одна важлива знахідка завдяки телефонним спискам, які ми отримали. Російські медіа неодноразово повідомляли про вбитих в Україні росіян з 5-ї танкової бригади з міста Улан-Удэ, теж Бурятія. Але досі не було чіткого розуміння, де саме вони були та що робили. Тепер же стає зрозуміліше. Те саме, що й інші буряти. Вбивали і катували українців. З отриманих списків нам вдалося встановити телефонні номери щонайменше 14 військовослужбовців з 5-ї танкової бригади, які були активні на Київщині та Житомирщині. Йдеться про населені пункти Лютіж, Білогородка, Личанка, а також село Високе на Житомирщині. Наприклад, російський телефонний номер 28-річного сержанта Мітапа Бадмаєва 6 березня фіксували у селі Личанка Бучанського району. У цьому ж селі на початку березня користувався своїм мобільним ще один окупант з 5-ї бригади – 29-річний Арсалан Хобраков, молодший сержант і щирий шанувальник Путіна. Ми зателефонували за номером телефону, який міг використовувати Хобраков. Чоловік вислухав запитання і кинув слухавку, а згодом передзвонив. Алло. Да, слушаю. Еще раз. Что говорите? Повторите еще раз. Скажите, пожалуйста, вы Арсалан Хабракиев, правильно? Хабраков. Нет, откуда данные такие взяли вы? Номер телефона, по которому я звоню, он принадлежит не Арсалану Хабракову, да? Нет, этой сим-картой я пользуюсь недавно, буквально месяц. А, я понял. А, месяц, то есть в марте она вам не принадлежала, да? Я так... Да, нет. Хорошо, а Арсалана Хабракова вы не знаете, да? Нет. Хорошо, я понял. Спасибо. Звісно, маючи телефонні номери всіх фігурантів, ми намагалися зв'язатися з ними за допомогою месенджерів, але отримати більше коментарів нам не вдалося. Ми продовжуємо досліджувати отримані нами списки та будемо публікувати всі важливі знахідки. Та вже зараз зрозуміло, що як би не намагалися росіяни відмежуватися від звірств у Бучі, щодня незаперечних доказів, зробленого їхніми руками, ставатиме більше і більше.
І зрештою кожен окупант, який вчиняв воєнні злочини, буде названий, знайдений і покараний. А я нагадаю, якщо вам подобається те, що ми робимо, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, залишайте коментарі та підтримуйте нас фінансово.